дві автівки – вантажівка «Івеко» та «Мерседес Спрінтер» – зіткнулися на повороті на підйомі у селі Дунковиця, що на Іршавщині. На щастя, ніхто не постраждав. Аварія сталася о 17-й годині. Одразу повідомили патрульну поліцію та викликали представників страхової компанії. Наразі 17:40, ніхто з них ще не прибув. Обидва водії та пасажирка мікроавтобуса, як то кажуть, обійшлися легким переляком. Перевели подих і розповіли подробиці аварії. Асфальт змочило, воно понесло з тої сторони наліво. Якраз дощ йшов, я нажав на гальма, і воно понесло вліво. Що я більше не пам'ятаю нічого. Головне, що всі живі, здорові. Більше і меншого. Тут машини, фури стояли, об'їжджали, була перешкода. А у мене тут була перешкода. Я зупинився, а він відлетів, бо в нього гальма відмовили, і бух мене сюди. У мене швидкості не було. Якби я був їхав, він би мене не зацепив, він би сам був сюди клюнув. А так я стояв на місці, він мене перевернув лише. Місцеві жителі кажуть, аварії у селі трапляються часто. Адже ділянка автошляху Мукачево-Рогатин, уздовж якої розташований населений пункт, із закритими поворотами, спусками та підйомами аварійно небезпечна. Теж тут на цьому місці теж була аварія, теж ця машина перевернула. Люди добрі, це треба щось робити, класти поліцію, бо поліція дежурила, бо з цього нить. Розумієте, тут діти йдуть до школи, і мене цього два роки тепер машина збила, там горі коло магазина, машина втікла. 40% водіїв недосвідчених, які права отримали посвідчення. Друге, сократили працівників поліції, мало бути швидке реагування. Кстати, 40 хвилин, нікого нема, і ще, може, дасть Бог, через час приїдуть. Після дождя то є другий гололед. Тут має бути сплошна лінія, відмітка. І з прошлого року її немає, якби була в прошлому році, добре, її не могло змити. Во-первых, перше, має стояти знаки, що не можна зупиняти. Як на такому косому ставати фурі? Це тут треба розцінювати. І він, коли побачив, що ДТП, та не стояв до останнього. І один поїхав, і другий. А тут строго заборонена зупинка, тому що крутий поворот, підйом сильніший. Питання, скільки ще має трапитися аварій у селі, аби відповідні служби впорядкували знаки, розмітку тощо, залишається риторичним. А водіям варто нагадати, будьте уважні за кермом, не нехтуйте правилами дорожнього руху, аби не потрапити у ДТП.